Гірлназал Бустер – ваш захист від шкідливих речовин у повітрі. Купуйте в аптеках міста. Телефонуйте 080 033 81 81. Світова спільнота 20 грудня відзначає Міжнародний день солідарності людей. Ідея свята полягає в підтримці кожної людини. Це нагадування про бідність в різних країнах, глобальні проблеми навколишнього середовища, рабство і поширення смертельно небезпечних захворювань. Тож давайте підтримувати одне одного і надавати допомогу тим, кому вона потрібна. А які ж сюрпризи підготувала нам природа на п'ятницю 20 грудня, ви, шановні глядачі, дізнаєтесь найближчі декілька хвилин. В ефірі прогноз погоди і я, його ведуча Олеся Вайнер, вітаю. Середньоденна температура повітря по країні у порівнянні з попереднім днем знизиться і становитиме плюс 5 градусів. Мінлива хмарність буде спостерігатися на більшій території країни. Лише в Одесі прийде дрібний дощ. Нарешті України без опадів. Тепер детальніше про погоду у кожному з регіонів. У центральних областях країни добові температурні показники складатимуть плюс 1, плюс 3 градуси. Вранці небо ясне, а у другій половині дня його затягне хмарами. Лише у Полтаві до вечора збережеться сонячна погода. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 3 до 10 градусів тепла. Мешканцям Одеси слід підготувати парасольки, бо важкі хмари принесуть невеликий дощ по обіді. В інших містах прогнозується хмарність з проясненнями. Зараз триває 24-й місячний день. Він дуже сильний в енергетичному плані. Обов'язково потрібно додати навантаження на організм, щоб енергія не застоювалась і не спричинила хвороби. Якщо буде натхнення, добре розпочинати довгострокові проекти або завершувати те, що відкладено у довгий ящик. А ми далі продовжуємо вивчати синоптичні прогнози. На заході України нічна температура повітря складе плюс 2, плюс 5 градусів. Вдень потепліше до 6-7 з позначкою плюс. Не дивлячись на похмуре небо, опади обійдуть стороною цю територію. Вітер слабкий, велика вологість, але туманів не очікується. На півночі нічна температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 4 градусів. По обіді стовпчик термометру підійметься до 5 тепла. День буде досить хмарним, з проясненнями у Сумах. Синоптики обіцяють сонячну прохолодну погоду. І на сході країни майже в усіх областях ясне небо, невелика хмарність окутає міста лише у ранковий час. У другій половині сонячно і сухо, мінімальна нічна температура повітря – плюс 1 градус. Максимальна денна не перевищить плюс 4. Управляти диханням тепер можливо. Назал Бустер від компанії Вірл – інноваційний девайс, що захищає від попадання алергенів та шкідливих речовин з повітря до ваших легенів. Вірназал Бустер – ваше друге дихання і чисті легені. Докладніше про погоду у східних регіонах. На Луганщині у нічний час на термометрах можна побачити плюс 2 градуси. Після обіду 3 з позначкою плюс. В день на небі не з'явиться жодної хмаринки. Вітер слабкий, південно-східний, атмосферний тиск в межах норми. У Донецькій області нічні температурні показники становитимуть від плюс 1 до плюс 2 градусів. У півдні, не дивлячись на ясну погоду, усього лише 3-4 градуси тепла. У Маріуполі мінлива хмарність, але з другої половини дня проясниться. На Дніпропетровщині опівночі передбачається 1-3 градуси вище нуля. В день стовпчики термометра не перевищать плюс 3. У Дніпрі і Павлограді весь день сонячно, а от у Кривому Розі небо зранку затягне хмарами. І прийшов час дізнатися про погоду в столиці нашої країни. У Києві вночі доволі прохолодно, 0 градусів, денна температура складе 3 градуси з позначкою плюс. Сьогодні сонячна погода не порадує мешканців та гостей столиці, бо небо зранку і до вечора буде хмарним, але опадів не очікується. На цьому наш прогноз погоди на п'ятницю 20 грудня завершено. Я з вами ненадовго прощаюсь, бажаю гарного настрою і багато енергії, яка знадобиться для нових досягнень. До зустрічі!
безпечний засіб «Вірлдесепт». Безпечний та корисний. Купуйте в аптеках міста. Телефонуйте 080 033 80 83.